постійного пердоління мутан склеротик полює на шайку головорізів саламандр, що викрили рецептуру борща бабки Параски. Геральт має надзвичайні здібності, притаманні відьмакам хай-енд класу. Магічні мутки, сиві патла, п'є носом молоко. Головне призначення відьмака – винищувати потвор, щоб ті не топили людей на Івана Купала. Сплутується у велику політику і провокує на повстання Краснолюдську народну республіку. Твоя матка пустіва ще з краснолюдем! На перемовинах з високопоставленими часто прикидається шлангом і заперечує свою причетність до будь-яких подій. Побічно займається буденними відьмачими справами. Нажирається до безпам'яті в тавернах, трощить макітри в кулачних боях, махлює в кості, пердолів шистку сочеруха і розкидає гній на городах. Зрештою, чудовиськ та диких рослин Геральт варить бульйон та юшку, що допомагають йому дивитись завтрашній день. Бо не всі можуть робити це. Вірніше, дивитись можуть не тільки лише всі, мало хто може це робити. Полюбляє ласувати тельбухами та іншою мерзотою. Це такі собі профілактичні процедури, що допомагають йому виводити глистів з організму. Серед друзів у відьмака – Нелюд Золотий Дощ, бездарний балабол співак Коля Бандура і постійна кобіта Геральта Тріс є дріті і вніс. Ще був демон-пацан Альбінос, але його переїхало фіруючи, дідько знає, де він дівся. Блукаючи просторами Тімерії, білий вовк сіє паніку, хаос і пшеницю, щоб люди з голоду не попухли. Час від часу до нього приходить старий коріш дикий проститут і втирає йому щось про призначення Майкла Джексона. Вердикт: Геральт – це оторопілий відьмак-одинак з протертою пам'яттю, легким затьмареним розумом та здоровою простатою, що не вирадує умовами праці та соцпільгами. Я не захисник вбогих та припиздяних. Я не найманий кат. Я, блядь, відьмак.